Мгм. Я Людмила Бойко, директор Бородянського центру соціально-психологічної реабілітації і співпрацюю з проєктом з громадською організацією «Дівчата» в нашому проєкті. Враховуючи, що це останній рік війни, який пройшов, які найбільші проблеми, з якими стикалися діти в плані психологічних проблем? Ви знаєте, цей рік змінив не тільки дорослих, він повністю змінив наших дітей. Діти стали іншими. Зараз практично дуже рідко можна знайти групку дітей, які бігають, які кричать, які веселяться, які ведуть себе по-дитячому. Діти зараз наповнені страхом. Що нас дуже сильно вражає, що вони менше спілкуються один з одним, а тримають за рук своїх батьків, не відходять від родини, вони тормозять в плані емоцій, реакцій, більш впадають в такий задумливий стан. Часто можна бачити, як дитина просто безпричинно плаче, погано йде на контакт. Оці дитячі реакції, вони настільки змінені і зменшена швидкість їхніх, якщо ми викликаємо якусь реакцію, звичайно. Який вплив війна звела на діток тінейджерів, тобто віку 14-16 років, бо ми від донорів, від партнерів чули, що діти можуть пропускати школу, можуть починати випивати якісь алкоголь, наркотики, тобто як на них це впливає? Ще дуже неприємно говорити, у дітей такого віку з'явились енурези, ночні кошмари, тобто вони можуть вночі просинаються, це в роботі з родинами, виявляються такі проблеми гострого характеру. Кучкуються зараз діти також вибірково і, ви знаєте, оцей стан непокори, стан бажання припинення війни, воно забрало у дітей дитинство, вони стали дорослими. І відповідно від цього в них недоконані дорослі реакції. Вони дійсно можуть вести асоціальний спосіб життя. Вони пам'ятають підвали, в яких вони ховалися, де вони рятували своє життя, і вони часто повертаються туди. Ну і відповідно підлітковий вік – це не місце для підвалів. Якщо ми про це проговорюємо, так як тобто як в них з'являється доросла ця поведінка, таким чином ми можемо казати, що вони знаходять способи боротися з війною таким чином? Це однозначно їхній протест проти війни і бажання стати дорослішим, йти на захист країни, підкреслюючи це своєю поведінкою. Я хочу сказати, що дуже багато такого віку підлітків, вони стають на дорогу волонтерства. Вони допомагають нам робити свічки, в'язати сітки захисні, вони збирають речі, вони допомагають збирати продукти, вони виступають волонтерами в роздачі продуктів харчування, на пунктах незламності вони можуть поприбирати. Тобто є групи такого підліткового віку, які чітко стають на іншу сторону. Вони дорослічають якраз у галузі допомоги. Ну і практично жоден вантаж на фронт не йде без їхніх робіт, без малюнків, без листів, без власне особисто руками зроблених якихось справ. Діти професійно роблять окопні свічки, професійно в'яжуть сітки. Вона запитує про те, чи вплине на дітей те, що ми будемо розбиратися з їхніми проблемами психологічного характеру зараз, а не, наприклад, через 10 років або коли війна закінчиться. Це треба робити зараз? Це просто треба робити вчора, щодня, щосекунди. Вони, перш за все, повинні чітко знати, що вони не одинокі, що біля них надійні люди, що поряд прекрасні приклади. Із тих діток, які зараз допомагають нам, волонтери, ми працюємо, і я безмежно щаслива нашому проєкту, ми готуємо діток за рівний рівному, свій серед своїх, своїм прикладом. Вони зараз відтягують цих діток з вулиці, з підвала, з асоціальних питань. І для нас це просто, як вам сказати, дорога виходу. Треба працювати з дітками щохвилини, підтримувати сили батьків, допомагати навчальним закладам і допомагати вулиці, бачити підлітка. Можете привести приклад
в результаті вашої роботи, коли ви, наприклад, бачили дитину, яка була там засором'язлива, вона не хотіла говорити, зараз там вона веселиться, їй так класно і так далі? Так, це родини, дітки із родин внутрішньо переміщених осіб. Ми дуже стараємося їм дати підтримку і допомогу із зони війни. Коли вони приїжджають, вони нічого не бачать. І сьогодні, от, наприклад, як бачите посмішку Сашка, ну це зайчик, який приходив з нахлюпненою головою. Також є родини в Бородянці, які дівчата категорично не працювали, ні з ким на вулицю не виходили, онлайн сиділи, працювали в телефоні з навчальними програмами. Сьогодні вони в нашій групі. Також трагічний випадок, коли дівчинка з бабушкою насильно була вивезена в Білорусь, і це був страшенний страх, це був крик про допомогу цієї дівчинки. Вона дорогу від самої Бородянки до Білорусі, в неї було 2 слова: «Хочу жити, хочу жити». Хочу жити. Вона шкодила своєму тілу. Були дуже тяжкі психологічні наслідки. Сьогодні ця дівчинка соціалізована в нашій групі, працює з нами, і ми щасливі. Вона дуже здивована і вражена вашою роботою, і дуже вам вдячна від імені World Vision і від себе, бо для неї це значить дуже багато. А якби ви знали, скільки для нас це значить? She wish you knew how it's impossible for her, like how it's important for her. Адже в команді також люди, які перенесли страхіття війни не просто так. Багато втрат. І цей проєкт, наша співпраця, наші взаємостосунки, вони змінили і наше життя. Because it's very huge impact that we have a lot of people inside our team who are like a psychologist who also experienced this war, and for us to be alongside with each other, it's so like meaningful, yeah, and like very important. That's beautiful. And I was just wondering as well, does she have any message? Because we want to show this to our donors for the 1 year. Ми це відео ще будемо показувати нашим донорам, тобто ті, які надають гроші. І чи є у вас якийсь меседж для них? Не знаю, слова подяки або слова того, що ви відчули вашого досвіду. Чисто від вас, не як від психолога, а як від людини, яка прожила цю. Ви знаєте, я хочу сказати тільки одне. Абсолютно всі сили на мир. Незалежно ні від чого. Кожної людини в усьому світі всі сили на мир. Нічого страшнішого, ніж війна, немає. Тому що війна робить те, в чому людина нічого змінити не може. Вона забирає життя, забирає пам'ять, забирає стосунки в сім'ях, забирає світло і перспективу життя. Всі сили світу проти війни. Незалежно від спроможності людини, організації, міста і країни. Тільки так, тільки за мир на землі. Чи ви б хотіли подякувати нашим донорам? На початку нашої розмови я сказала, що коли ми почали спілкуватися з організацією, ми не сподівалися на результат, який ми сьогодні маємо. Ми думали, що ми можемо вам допомогти. Що вийшло? У нас повністю змінився дух в команді. Ви глянули б на людей, на родини, яким ми допомагаємо. Ми бачили сльози не відчаю, а радості. І з цими сльозами ми живемо. Безмежна вдячність проєкту, безмежна вдячність організації, безмежна вдячність донорам. Ми розуміємо, як для вас складно в такі складні часи давати підтримку на гуманітарні ось такі питання. Хочеться підтримати якось фізично, але ось ця підтримка, вона є найміцніша. Ми даємо сили людям жити. Жити не в пітьмі, а жити зі світлом. Дякую вам. She is very grateful